Мінер, маршрутка, що палає, боєприпаси. Про ці та інші події в Запоріжжі і області. Далі коротко. Алкоголь призвів до вбивства. Як повідомляє ДПО Запоріжжя, з посиланням на власні джерела, жертвою стала 38-річна жінка Безхатько. Вона вживала спиртні напої зі знайомими, також без постійного місця проживання, 30 і 52 років. Більш старший почав схиляти жінку до інтимної близькості, а отримавши відмову, побив її, у тому числі стільцем. В результаті отримані травми призвели до її смерті на місці події. Після цього молодший повідомив її брату про те, що сталося. Той, знайшовши сестру, викликав поліцію і швидку. Вбився через сильне сп'яніння, не зміг надати покази. Пограбування в Мелітополі. Двоє вже затриманих чоловіків, раніше неодноразово засуджених. 40-річний мелітополець і 30-річний запоріжець залізли до чужої квартири, підібравши ключі. Правоохоронці піймали їх на гарячому, коли вони виносили речі – ноутбук, прикраси і гроші. Сума збитків оцінюється у 55 тисяч гривень. Розслідування триває. В Мелітопольському районі мешканці села Новгородківка під час польових робіт знайшли 28 боєприпасів часів минулих війн. В головному управлінні Держслужби з надзвичайних ситуацій Запорізької області повідомили, що небезпечна знахідка складалася з двох мінометних мін 82-го калібру, шести арт-снарядів калібром 76 мм, чотирьох гранат РГ-42 і ще 16 одиниць вибухонебезпечних предметів. А ось мінеру фальшивому з Мелітополя суд убрав запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. 6 січня він зателефонував до поліції і повідомив про замінування нічного клубу, звідки евакуювали близько 100 людей. Досудове слідство триває, раніше засуджений 33-річний мінер чекає на вирок. В Запоріжжі загорілася маршрутка. Просто під час руху у запорізького мікроавтобуса, який працює на 36-му маршруті, під заднього колеса почав валити дим. Водій зупинив машину, люди залишили салон, постраждалих немає. А інший мікроавтобус в Запоріжжі не розминувся з трамваєм. ДТП трапилося в районі вулиці Базарної біля ринку, постраждалих немає.